Переселенцям, які проживали та померли у Рівненській тергромаді, організовують безоплатне поховання. Сюди входить домовина, хрест, яма, катафалк, вінки, тобто, там рушнички, все, що людині потрібно для поховання. Сума одноразового відшкодування за ритуальні послуги становить не більше 10 тисяч гривень. Стала проблема, коли до нас почали приїжджати внутрішньопереміщені особи, виникнуло питання. На жаль, люди помирають, і відповідно це питання держави не було врегульовано, хто буде оплачувати ці послуги. Відповідно, було прийнято рішення, що з місцевого бюджету виділити кошти на відшкодування, поховання таких людей. Зі слів Сергія Чернія, аби отримати компенсацію за поховання, необхідно звернутися до їхнього департаменту, який розташований за адресою Соборна, 12. Там є два варіанти. Відповідно, людина може сама здійснити захоронення внутрішньопереміщеної особи, тобто яка була в нас зареєстрована, і тоді отримати відшкодування. Або ж ми поховання здійснює спецкомбінат. І тоді вже по актах виконаних робіт ми відшкодовуємо спецкомбінат. Хоронять переселенців на місцевому кладовищі «Нове». З початку широкомасштабного вторгнення, відколи почала діяти ця програма, у громаді вже поховали 31 людину. Хоронимо їх на загальному секторі, тобто планове поховання. Хоронимо там і людей, тобто ми їх не розділяємо, окремих секторів немає. Якщо людина приїхала, переміщена особа приїхала, і тут у нас в Рівному є захоронена їхня родина, то так, ми робимо під поховання до родини. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.